Так, вітаю, друже. Будні зоолога, друже, тебе з днем народження, щастя тобі та усіх тобі гараздів та благ. Друзі, сьогодні, ну вже час як минув, 26-го, да, нашого Сергія, будні зоолога, блогера, день народження, теж близнець. Так що, друже, бажаю тобі всього найкращого, усіх гараздів. Так, друзі, підтримуємо будні зоолога підпискою.